Тим часом уповноважена з прав людини Людмила Денісова попросила президента Петра Порошенка розглянути можливість обміну екіпажу риболовецького судна ЄМК-0041, захопленого в анексованому Криму, на російських моряків, затриманих в Україні. Днями до омбудсмена звернулися родини українських моряків із проханням про допомогу. Йдеться про 5 українців, яких вже 2 місяці примусово утримують на території Кримського півострова. Їм інкримінують браконьєрство, капітан судна за ґратами, решта членів екіпажу проходять у справі як свідки. У них вилучили документи, не випускають за межі Криму. Відомо, що капітану загрожує 5 років за ґратами. Останні відомості від моряків датовані кінцем червня. 25 числа вони повідомили про відмову від їжі на знак протесту. Наразі адвокати намагаються домогтися переведення затриманих українських рибалок в українське консульство в Росії.